14 листопада пройшли вибори президента Федерації біатлону України, де переміг Іван Крулько. Усі подробиці скандальної конференції та коментарі учасників дивіться далі. Мабуть, усі знають, що другим кандидатом на цей пост був український біатлоніст Дмитро Підручний. Подавала заявку на участь і Олена Білосюк, але потім відкликала свою кандидатуру. Ще перед початком конференції стало відомо, що пресу не пустили, і захід проходив у закритому режимі. Можливо, президія чогось побоюється, дав коментар Підручний перед конференцією. Виграв Крулько зі значним відривом, майже вдвічі обійшовши Дмитра по голосам. Думаю, більшість з вас задались питанням, ким взагалі є новий президент Федерації біатлону України? Івану Крулько 41. Він є депутатом від Батьківщини, кандидатом юридичних наук та першим заступником голови комітету з питань бюджету Верховної Ради України 9 скликання. І як зазначив колишній президент Брензак, який і запропонував йому балотуватись, Крулько дуже полюбляє біатлон. Спортивний коментатор Віталій Волочай висловив своє обурення результатами виборів. Новим президентом став бізнес-партнер Брензака, зазначає той. А кандидат з чудовою програмою і новим підходом Дмитро Підручний програє, маючи 31 проти 58. Натомість програму Крулька ніхто не бачив. І, судячи по всьому, вона нікому й не потрібна, додає Волочай. До речі, учасники конференції зазначають, що промову Дмитра більшість взагалі демонстративно не слухала, а Брензак відкрито висловлював свою підтримку на адресу Крулько. І звертав увагу делегатів на те, що в команді Підручного присутній колишній допінгіст Сергій Сєднєв. Одразу після перемоги новий президент призначає Андрія Дереземлю віце-президентом. А Володимир Брензак приголомшує заявою про погрози на свою адресу за декілька днів до конференції, не називаючи ім'я, але всі зрозуміли, якого кандидата він мав на увазі. Дмитро Підручний у коментарю після своєї поразки зазначив, що це не стало для нього шоком, але нотка розочарування все ж таки присутня. Бажаю Івану Крулько розвинути та реалізувати задумане. У будь-якому разі обрання нового президента має позитивно відобразитись на українському біатлоні. Також Дмитро висловив своє нерозуміння стосовно того, що федерація і сам головуючий публічно висловили підтримку одному з кандидатів, тобто Крулько, замість того, щоб мати нейтральну позицію та не ставати на чиюсь сторону. Після перемоги дав коментар і Крулько. Делегати конференції більшістю голосів надали мені змогу втілити свою програму в життя. На виборах була демократія, і всі мали право висловитись, коментує Крулько. Також новообраний президент назвав Дмитра Підручного прекрасним спортсменом і зазначив, що буде переконувати його продовжувати свою кар'єру і після завершення сезону.